Привіт-привіт! Друзі, ми знову з вами. Сьогодні поговоримо про життя церкви у квітні. Місяць видався в міру насичений та корисний, тому без зайвих слів поїхали! У квітні ми організували сімейний семінар у Радомишлі. Там родини проводили час разом, переймали практичні поради для сімейного життя та зміцнювали свої стосунки. На завершення виїзду кожну сім'ю чекала романтична вечеря, а також подарунок від церкви – книга старшого єпископа «Сім'я від А до Я». Все, що ми тут маємо, воно допомагає просто зближатися, спілкуватися і відчувати себе щасливими. Ти повністю відкриваєшся, ти можеш спілкуватися з чоловіком на ті теми, які ти боявся. Про те, що треба все ж таки більше звертати увагу на твого партнера, а не на себе, і це тобі, як то кажуть, воздасться. І буде приємно приїхати додому і відчувати, що дійсно ми з Христом, що ми вчимо Слово і що ми в цьому руслі рухаємося вірно. На початку місяця підліткове служіння організувало вечір хвали та поклоніння. Це був час радості та щирості перед Богом. Підлітки прославляли Господа, звершували молитву за Україну, служіння та за особисті потреби. Мета таких вечорів – щиро поклонитись Богу у пісні, бути в єдності та переживати Його любов і прийняття. Також, за традицією, в церкві відбулося водне хрещення, і до нашої великої родини приєдналося 32 людини. Вітаємо вас! Церква активно готується до літнього сезону. Ми провели чистку кондиціонерів у храмі та МДЦ, а також відремонтували вуличні столи та стільці. Готуємось і до літніх таборів. Придбали сучасний звуковий пульт і багато іншого обладнання. Та офіційно оформили й облаштували укриття на 346 місць. Разом із свердловиною, з чистою водою та дизельним генератором на сьогодні наша відпочивальна база «Фавор» повністю автономна. Тому до зустрічі в таборі! Розповімо і про соціальне служіння церкви. У квітні ми допомогли продуктами 451 члену церкви, 13 переселенцям, а також роздали 80 харчових наборів на євангелізаційних служіннях помісних церков. Служителі соціального відділу передали необхідні речі 16 членам церкви, 34 переселенцям, а також 32 людини отримали миючі та гігієнічні засоби, постіль і ковдри. 10 сімей з малечою отримали памперси, дитяче харчування та вологі серветки. Перед святом Пасхи служителі відвідали 85 малорухомих членів церкви, подарувавши святкові продуктові набори та пасочки. Ми послужили молитвою, можливістю сповідатися та прийняти причастя. Ще 17 малорухомим членам церкви надали памперси, пелюшки та засоби гігієни. Церква видала матеріальну допомогу в розмірі 145 тисяч гривень. Передали 1000 кілограм одягу і взуття в село Яцьки та село Оленівка. Київському пологовому будинку номер 3 надали вітамінний комплекс для 400 жінок та 10 безконтактних термометрів. У виправну колонію номер 92 в село Бабани передали рисову суміш та засоби гігієни. Послужили мамам з немовлятами в жіночому відділенні Київського СІЗО. Підвезли сухе молоко, памперси, термометри, дитяче харчування та одяг. Завдяки нашим спонсорам церква передала для захисників 90 буржуйок, 2 генератори, 30 котлів для підігріву води та 102 антидронових навіси. Госпітальєрам ми надали 150 якісних тестів для швидкого визначення групи крові. Допомогли й декільком лікарням та інституту нейрохірургії, де оперують воїнів. Передали спецліжка, прилади для дезінфекції інструментів, візки, термопосуд, сучасний операційний мікроскоп, посудомийку та дефіцитні медикаменти. За квітень Церква Спасіння роздала близько 4 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Особливо дякуємо спонсорам, які допомагають в соціальних проєктах церкви. Це наші друзі з Фінляндії, а також фонди Convoy of Hope, We Stand With Ukraine та Зерно Майбутнього. Окремо хочемо розповісти про звіт нашої капеланської команди. За останній місяць вони створили домашку для військових у Лимані, провели близько 50 зустрічей з воїнами та понад 10 служінь, де звершували заповідь. У квітні капелани започаткували військовий християнський хаб в Краматорську,
де захисники 24/7 можуть отримати духовну та матеріальну підтримку. Команда передала бійцям старлінки, монітори, генератори, павербанки та сонячні панелі. Загалом надали близько 5 тонн різної допомоги. Також евакуювали 5 людей з червоної зони та передали 80 продуктових наборів в церкву міста Покровськ. Дякуємо всім капеланам та кожному, хто допомагає на фронті. Наближаємо нашу перемогу разом. Таким видався наш місяць. Щиро вдячні всім, хто долучається до добрих справ церкви. Дякуємо кожному за десятину, молитву, добре слово та просту усмішку. Бажаємо всім миру та Божого благословіння. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!